У Переяславі Хмельницькому буквально у кількох кроках від приватних житлових будинків побудували автозаправку. Мешканці задихаються від смороду і за два роки сусідства з таким підприємством вже отримали цілу купу захворювань. На даний момент я постійно на пігулках, постійно їжджу на швидку допомогу, мене колять внутрівенно, тому що почала задихатися, висипи по тілу страшні. Постійно кальцій і глюконат з собою, адреналін з собою, тому що, не дай Боже, десь хапанула цей запах, і в мене пішло висипи, пішло задихання. Схоже, найближчим часом люди, крім здоров'я, можуть позбутися і житла. Хата баби Анни від постійних вібрацій почала осідати і завалюватися. То жінка вже переселилася до дочки. Бо я пішла до дочки, тут ж не можна жити. От такі запахи, що це взагалі плачеш кожен день. Приходжу, потім купав. Чого? Кажу, вібрація, тут ж кожен день пливається газ, бензин, дистопливо. А це інший сусідній будинок. Стеля тут падає на очах. Господиня боїться, що дім може обвалитися просто на неї. Потолок просів, глина відпала, стіни потріскалися, полускались, кругом воно де тріщини, жах. Вода в стакані на тому столі стоїть, машина зливається, вода дребежить. Люди писали у всі інстанції і зрештою підприємства виявили цілу низку порушень. Головний архітектор міста сьогодні спеціально для журналістів демонструє відстань від заправки до житлового будинку. І констатує, горе-бізнесмени нехтують всіма допустимими нормами. Ми встановили, що від паркану автозаправної станції до паркану житлового будинку 26 метрів 30 сантиметрів. Санітарні норми відступу до житлової забудови мінімум 50 метрів. Порушення видно навіть без рулетки. Натомість в автозаправній компанії показують документи. Згідно з ними санітарна відстань набагато більша. Затвердили нормативну зону 40 метрів. У нас, скажімо, немає ніяких порушень, які би могли впливати взагалі на безпечність об'єкту, які могли би впливати на життєдіяльність сусідів, людей. Рік тому справу навіть вдалося виграти у суді, і той зобов'язав закрити небезпечну АЗС. Утім, в Державній службі з надзвичайних ситуацій не змогли цього зробити. Бо поки рятувальники намагалися прикрити об'єкт, ділки перейменували підприємство. Відтак нині потрібно починати все спочатку. Насамперед провести нову перевірку, а дозвіл на неї має дати Кабмін. Після того, коли виконавча служба прийшла виконувати рішення суду, власник змінив свою юридичну назву. А згідно нашого законодавства, це вже інший власник, це вже інша юридична особа. І таким чином, скажімо, ми вже не мали повноважень, виконавча служба не має повноважень закривати цей об'єкт. Керівник міста теж розводить руками. Мовляв, питання про виділення ділянки під заправку вирішував не він. Тож нехай люди знову подають до суду і виграють справу вже проти перейменованого підприємства. Я думаю, що тільки в судовому порядку. Як ми можемо закрити заправку, да? Є спеціальні служби, які повинні це зробити. Люди вважають, що опинилися у замкненому колі і нині не знають, як відновити справедливість. Крім того, мешканці нині бояться фізичної розправи. Кажуть, бізнесмени їм навіть погрожують. Нам теж казали, будете сильно багато балакати, вивеземо ліс і все. Обурені мешканці вже звернулися до правоохоронців, поліція відкрила кримінальне провадження. Відтак люди сподіваються, що не залишаться без житла і захисту, і просять допомогти усіх, хто може вплинути на ситуацію.